Порівнювати Україну з сталими демократіями, де партії існували по 200 років і стабільно входили до парламенту, не зовсім коректно. В наших умовах партії грають роль проєктів маркетингових передвиборчих. На жаль, така у нас ситуація. І так само у нас виборці, це пов'язано все-таки в тому числі з виборцями, значить немає якоїсь критичної маси виборців або більшість виборців готові від виборів до виборів голосувати за іншу партію або, як я називаю, за інший проєкт. На жаль, да, відповідно, я можу констатувати, що у нас не відбулось в суспільстві партійного структурування, де у людей є чітке розуміння, що та чи інша партія послідовно через десятки років або сотню років, вибачаюсь, але займає послідовно якусь позицію з якогось фундаментально важливого питання.